Жан-Клод Юнкер поставив рекорд. Не минуло і місяця, як його призначили на посаду голови Єврокомісії, як вже зажадали зняти. Щойно Юнкер оголосив війну ухилянню від сплати податків, як деякі депутати Європарламенту пригадали люксембуржцю його власне минуле. Ви, пане Юнкере, несете цілковиту відповідальність за наявну систему масштабного ухиляння від сплати податків. Ніхто не повірить, що ви збираєтесь щиро боротись із тим, що самі ж і породили. Це все одно, що поставити Аль Капоне головою комітету з безпеки та етики. Проти Жан-Клода Юнкера згуртувались правопопулісти та євроскептики – партія Незалежності Сполученого Королівства та Французький Національний фронт. Вони не оминають жодної можливості дорікнути Єврокомісії. Але їхні опоненти кажуть, про боротьбу із податковим лобізмом тут не йдеться. Тому решта партій і не підтримали ініціативу меншості. 101 голос за, 461 проти, 88 осіб утримались. Подання відхилено. Вотом недовіри Єврокомісії був приречений на провал. Це знав і Жан-Клод Юнкер. Саме тому він спокійно займався планом залучення інвестицій у 315 мільярдів євро для пожвавлення європейської економіки, а не політичним скандалом. І все ж, хоча Юнкер і зберіг крісло, на репутацію політика кинуто тінь, вважають експерти. Звинувачення в тому, що Люксембург вживав особливо витончені податкові хитрощі, абсолютно не нові. Просто зараз піднялося на поверхню те, до яких, так би мовити, трюків вдавався Юнкер. Закиди необґрунтовані, бо ця політика відповідала законам Люксембургу. Зараз потрібно лише перевірити, чи не порушувало це європейські правила вільної конкуренції. Скоріш за все, це було легально, але аморально. Утім, подібну податкову політику має ще 21 країна Євросоюзу, у тому числі Великобританія, представники якої ініціювали вотум недовіри до Юнкера.